Найближчими днями ми очікуємо нічну температуру 17-22, тобто досить теплі ночі, і жаркі 31-36 в денні години. Ми істотних опадів не чекаємо, хоча окремі короткочасні дощі, як це ми вже побачили, така ймовірність є, хоча їх випадіння нерівномірне. Прикладом, наразі у нас зафіксовано у місті там 0-0, нічого нема, в Очакові йде гроза, але там опадів не фіксується. Тобто грози і випадіння короткочасних дощів будуть носити локальний характер і не завжди чіпляти наші метеостанції. Тобто комусь більше, комусь менше. Але в цілому переважатиме суха жарка погода і з надзвичайною пожежною небезпекою. Тобто такі дощі, які, от, наприклад, в Миколаєві пройшли, вони не внесуть значних змін у рівень і ступень пожежної небезпеки, тому все одно треба бути обережними і уважними з поводженням з вогнем. Тобто на найближчі дні, тобто до 26-27 числа, тобто майже до кінця місяця збережеться така ситуація.